У Коломиї запроваджують додаткові карантинні заходи у зв'язку з надзвичайною ситуацією в області. Комісія ТЕБ та НС Коломийської міської ради вирішила, з 26 березня мешканці Коломийської ОТГ обов'язково повинні носити медичні маски. До слова, суб'єктом господарювання, яким дозволена робота, заборонили працювати з відвідувачами без масок, наголошує міський голова Ігор Слюзар. Мешканці не пустять магазин без маски. По вулицях теж. Ми прийняли рішення, що всі люди, які ходять по вулиці, потенційно хворі. І з того виходить, всі мають бути в масках. До слова, для коломиян до кінця тижня планують пошити 24 тисячі масок, розповів Ігор Слюзар. 24 тисячі – це ми забезпечуємо кожну квартиру, кожен будинок в місті і в прилеглих селах по одній масці. Це вже непогано. Захисні маски для коломиян шитимуть спеціалісти шведського підприємства «Трокс Україна», яке виготовляє захисні упаковки для автомобілів. Нагадаю, напередодні вони вже пошили безкоштовно для коломиян 2,5 тисячі масок. Тепер за їхню роботу доведеться заплатити. А тому Ігор Слюзар просить фінансової підтримки у місцевих підприємців. Ми четвертий день шукаємо марну, і сьогодні приїде 6 кілометрів. «Трокс Україна», точніше, ми починаємо домовлятися з їхніми швеями, щоб вони вийшли на роботу, а він дасть їм користування обладу. Але швеям ясно треба буде заплатити, і ми вже звертаємося до підприємців, щоб вони допомогли, ну, якось компенсувати швеям їхній робочий час, заплатити за роботу. У зв'язку із запровадженням додаткових карантинних заходів у Коломиї та надзвичайною ситуацією в області, місцева спецкомісія вирішила, що голови ОСББ та управляючі компанії повинні проводити дезінфекції під'їздів не менше 2 разів на день. До 3 квітня заборонено користуватися дитячими та спортивними майданчиками. Також представники спецкомісії заборонили дітям до 12 років перебувати на вулицях міста без супроводу дорослих.